За останню добу в області зареєстровано 244 нових випадки захворювання на covid 19 1400 пацієнтів одужали. Шестеро померли. Повідомляє обласний лабораторний центр МОЗ України. Звертаємо увагу, що лабораторному обстеженню на COVID-19 безкоштовно підлягають хворі з підозрою на коронавірусну інфекцію, хворі на пневмонію та тяжкі гострі респіраторні вірусні інфекції, а також хворі з будь-якими симптомами ГРВІ. Тому при появі симптомів ГРВІ зателефонуйте своєму сімейному лікарю, який направить на лабораторне обстеження та призначить відповідне лікування.